Олег Сенцов голодує в колонії Лабытнанги у Росії вже 95 днів. Сам називає свій стан передкритичним. Проте страйк не припинятиме. Попри міжнародний резонанс у цій справі, Росія вперто не відпускає українського режисера. А останні 8 днів Москва сама заповнила інформаційний простір ім'ям Сенцова. На що? З'ясовувала наша Вікторія Бойка. 3 місяці навколо Олега Сенцова у Росії інформаційний вакуум. До українського режисера не пускали омбудсмена Людмилу Денисову, кримського архієпископа Климента, правозахисників. Про стан Олега офіційно повідомляли тільки російський омбудсмен генерал-майор Тетяна Москалькова. Мовляв, здоров'я у Олега в порядку. Лише 9 серпня, після всіх відмов надати відеодокази живого бранця, з'явились його фото. А цього вівторка до Олега запустили російську правозахисницю. Сталося це за першим її бажанням і без тривалих процедур. Те, що це було рішення Путіна, ніхто не сумнівається. Путін грається, в цьому немає ніякого сумніву. Результат цієї гри – інша справа. Ця гра буде продовжуватись рівно стільки, скільки Володимир Путін буде вважати, що вона йому підлегло. Не раз з вимогою звільнити Сенцова до Путіна звертались світові лідери. Але поступки почались одразу після появи нових санкцій США та намірів сенаторів заморозити активи російських банків. І хоча санкції планують не через ситуацію з Сенцовим, вони обмежують коло для маневрів. І тут Олег може стати козирем Путіна. Це може бути маленький епізод якихось переговорів, коли, намагаючись створити атмосферу у відносинах з якимось лідером, Ердоган, Меркель, Трамп, він зробить такий реверанс для того, щоб отримати певну перевагу в ході якихось переговорів. На 18 серпня заплановані перемовини Путіна і Меркель. Відомо, що з'ясують позиції по Сирії, готовність канцлера Німеччини конфліктувати із Трампом через будівництво газогону Nord Stream 2 пройдуться і по Україні. Ймовірно, Меркель говоритиме і за Сенцова. Для цього не виключають спостерігачі і продемонстрували українського бранця. Адже для Путіна заручники – інструменти для своїх цілей. Він буде торгуватися. Я не знаю в конкретному випадку, які будуть його вимоги. Скажімо, звільнити певних людей, так як було з звільненням Ільмі Умерова, Ахтема Чийгоза. Ми потім дізналися, що, скоріш всього, предметом торгу були вбивці російські, які були затримані на території Туреччини. Ціна звільнення Сенцова з точки зору Путіна має бути дуже високою для Заходу. Поки Путін не знайде рішення для йому одному відомих планів, вердикту по Сенцову не буде. До останнього чіплятиметься за якісь буцімто законодавчі норми, заявляючи, що для свободи Сенцова треба його особисте прохання про помилування. Тому і відмовили в цьому проханні матері Олега. Навіть попри те, що правники пояснили, такої норми в законодавстві Росії нема. Путін просто хоче, щоб Сенцов просив його про помилування персонально, визнав свою провину. І я думаю, що це також важливо і символічно для Путіна, не тільки особисто, тому що в нього, очевидно, якісь особисті вже такі відносини з Сенцовим, хоча він з ним ніколи не бачився. Наразі відомо, сам Олег просити про помилування не буде. Про це заявили адвокати з об'єднання «Агора». Підтвердила це і його сестра. Олег голодує вже 95 діб, вимагає звільнити усіх українських політв'язнів Кремля. Тільки своє особисте звільнення вважатиме провалом. Вікторія Бойко, Асан Імінов, Ислам Пінка, Заман, АТР.